Екскурсія у приголомшливому місті Вроцлав. Інформація про цікаві місця, які варті уваги. Вас запрошує Ігор Півторацький на захоплюючу мандрівку містом зустрічей. Давні звичаї, старі провулки та легенди Вроцлава. Ви проникнетесь атмосферою старовинного міста. Ближче познайомитесь з архітектурою, історією, скульптурою та мистецтвом Вроцлава. Уже цього літа на Ринковій площі. Деталі замовлення та директ інстаграму Ігоря Півторацького. Не оминіть нагоди!